Рубайське, такі гарні краєвиди переростають в сміттєзвалищ. Клас. Як тебе звати? Діма. А ти тут живеш рядом, да? Так. На Рубайському. А скажи, оце, ну, ужаси, які тут творяться прямо. Сміттєзвалище, воно давно тут? Я точно не знаю, але роки два. Тут збивають мусор, приносять, кульки всякі викидують. Ага. На машинах привозять, наверное? Ну, на машинах теж буває. Салон Рубайський. Тут поруч з житловими будинками місцева влада створила для мешканців селища нестерпні умови життя. Фактично створено тут несанкціоноване звалище, яке, схоже, ніхто прибирати не збирається.